Джанк фуд, стріт фуд, фаст фуд. У цієї їжі є безліч назв, проте одна спільна характеристика – вона нездорова. Проте це не заважає їй користуватись шаленою популярністю в Україні та всьому світі. Сьогодні у Міжнародний день нездорової їжі ми розкажемо, чи може стріт фуд бути корисним, які переваги такої їжі та чому навіть зожники радять час від часу балувати себе бургером. Усі відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. В дитинстві пані Анастасії не дозволяли їсти нездорову їжу, тому зараз вона наздоганяє втрачене. Любить майже усе – солодке, смажене, висококалорійне. Проте, зізнається, фастфуд поза конкуренцією. Бургер перемагає будь-який пончик. Я дуже обожнюю саме фастфуд, аніж солодке, тому що літо, хочеться якось фігуру тримати в тонусі, тому фастфуд. Дуже мені подобається страва – це гамбургер та нагетси. Без них просто нікуди. Коли на початку повномасштабної з України пішла відома мережа фастфуду, біля дому Анастасії відкрився український аналог. Це було кохання з першого погляду. Більше року дівчина замовляла у них смаколики. Проте після повернення іноземної мережі у Дніпро, український заклад прийняв рішення закриватись. З такою конкуренцією важко тягатись. Коли вони зачиняться, мені їх дуже буде не вистачати. Я буду за ними сумувати дуже сильно. Тому, коли зараз вони поки що ще працюють, постійно хочеться до них ходити. Вже немає такої звички, що там раз в тиждень треба від'їдатись, поки вони ще є. Анастасія вважає, обмежувати споживання фастфуду потрібно, проте не відмовлятись від нього повністю. З цією думкою погоджується навіть зожниця Юлія. Зараз їй 40 років. Вона регулярно ходить до тренажерки та слідкує за харчуванням. Однак такий спосіб життя веде не так давно. Раніше Юлія дозволяла собі їсти чи не все підряд. Проте у 35 років почала стрімко набирати вагу. Фінальною точкою став той момент, коли я з подругою пішла в ресторан. І ми вирішили зробити селфі, і я на цьому селфі побачила тітоньку, дорослу тітоньку, мені було 39 років. Ця рокова фотографія відкрила Юлії очі та стала поштовхом до повного переходу на ЗОЖ. Проте фастфуд не є для неї забороною та ніколи не буде. Інколи він потрібен, та не лише у якості додаткових емоцій та розваг, каже блогерка. Спортсмени мене зараз розуміють, і ті, хто тримає харчування. Що буває так, що ти там тримаєш харчування, і у тебе стоїть вага. Ти виходиш на таке плато, і ти ніяк не можеш просто здвинути його. І сходивши в Макдональдс, я помітила один раз там, наприклад, вага падає, бо організм отримує стрес. Він харчувався весь час правильно, а тут йому закидуєш якусь таку штуку незрозумілу. І вага йде вниз. Тим часом дніпровський заклад стрітфуду робить заяву. Звичну людям вуличну їжу можна зробити корисною. Так, ми стріт-їжа, але ми корисні, тому що ми готуємо з якісних продуктів, і це відображає нашу концепцію в харчуванні. Зараз все дуже швидко розвивається, у людей дуже мало часу, вони цінують свій час, і саме цей вид страви може його зекономити та зробити корисним. Стрітфуд популярний в Україні, тому що це в першу чергу смачно, в другу чергу корисно, ну і наостанок швидко. Психологиня каже, в наш час відмовитись від фастфуду майже нереально, тому вона і не радить цього робити. Краще дозувати його споживання. Достатньо вийти на вулицю і побачити будь-який білборд, на якому буде красуватися якась дуже яскрава, дуже приваблива пропозиція там якогось райської насолоди, яка вона нам дарує. І, звісно, людина, особливо в умовах війни, коли нам так не вистачає цих емоцій, цього задоволення, ми будемо хотіти і ми, давайте насправді маємо на це право. Відома фраза «стратити не можна помилувати» в нашому випадку звучить так. З'їсти не можна відмовитись. Кому кожен ставить там, де захоче. Ксенія Симоненко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».